Внаслідок вибуху, який стався в квартирі на 8-му поверсі 9-поверхівки, постраждав 39-річний власник квартири. Його госпіталізували у лікарню швидкої допомоги. Поступав пацієнт із опіками верхньої половини тулуба, спина, руки, голова, частково нижні кінцівки, але меншою мірою. Опіковий шок другого ступеня, площа поверхні опіків 40% і термічний опік другого ступеня. Пожежу на вулиці Скрипника, 31А, гасили 30 рятувальників та 7 пожежних машин. Дії підрозділів були зосереджені на ліквідації пожежі, а також на евакуації мешканців з верхніх поверхів. Зокрема, з 9-го поверху було евакуйовано 4 осіб. Однією з причин пожежі правоохоронці називають вибух побутового газу. Після того, як вже надано було допомогу і пацієнт прийшов до свідомості, він розповів, що стався вибух в квартирі, була не виключена газова плитка, він хотів закурити і стався вибух. Сьогодні будинок на вулиці Скрипника, 31А, обстежили фахівці. Там настільки була ще сильна пожежа, що вигоріло все. Причому вигоріло не тільки на кухні, а вигоріло якраз на кухні саме менше. Вигоріло переважно в тих кімнатах, де взагалі навіть близько газових приладів немає. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством правил пожежної безпеки. Санкція статті передбачає обмеження волі терміном до 3 років. Оксана Цихоляс, новини на Суспільному, Львів.